Доброго ранку. До вашої уваги новини на телеканалі ТИСА-1. З нового року Ужгород прибирають по-європейськи. Міська влада уклала з приватною фірмою угоду на 25 років. Вибір компанії здійснили на підставі офіційно оголошеного конкурсу. Підприємство АВЕ вже взялося за виконання своїх обов'язків. Зокрема, старі сміттєві баки в обласному центрі замінили на нові контейнери. Загалом Ужгород став четвертим містом на Закарпатті після Виноградова, Хуста і Мукачева, де австрійська фірма стала відповідати за прибирання та ліквідацію сміття. Щодня з самого ранку вантажник Михайло Миколайович разом із напарником їздить Ужгородом та звільняє місто від сміття. Чоловік працює в австрійській фірмі, яка протягом наступних 25 років вивозитиме побутові відходи з обласного центру. У нас починається день з 4 утра. Виїжджаємо, у нас є диспетчер, дає нам маршрут. І виїжджаємо вже по порядку по маршруту. І поки все не вберемо. Багато сміття в Ужгороді? Дуже, бо люди такі. Бачки бувають пусті, а вони прямо коло бачку кидають і все. Є 5 машин у мусоровозі. Це 5 графіків. Відповідно, у нас є 135 точок. Кожна машина має район свій, і вона об'їжджає всі точки. Но на сьогоднішній день приходиться навіть 2 рази об'їжджати, щоб зачистити весь мусор. Роботи водіям і вантажникам вистачає, і ще до нового року в Ужгороді встановили понад 130 контейнерних майданчиків. Сміттєві баки різних видів, пластикові та металеві, захищені від пошкодження. Запобіжні заходи необхідні, оскільки смітники вже намагалися підпалювати. Деякі контейнерні майданчики обладнані відеоспостереженням. Деякі контейнерні майданчики знаходяться під наглядом служб відповідних і наших, і міських. Наразі в Ужгороді встановили загальні контейнери для побутових відходів. Наступний крок – сортування сміття, адже такий спосіб утилізації відходів кращий для екології. Утім, для цього, за словами представників фірми АВЕ, міська влада має створити певні умови. Велика проблема наявності місць, де може бути встановлені селективні контейнери. Ми намагаємося йти до цього і спільно будемо вирішувати це питання, я думаю, з весни, тому що зараз воно на даний момент чисто технічно дуже тяжко зробити. А населення повинно виховувати в себе можливість або йти до того, щоб папір кидали окремо. Пляшки кидали окремо і всі інші відходи кидали окремо. Сьогодні АВЕ займається збиранням і вивезенням твердих побутових відходів з Ужгорода. Таким чином ця фірма забрала деякі повноваження від КШЕПу. Відтепер дві установи із різних боків стежитимуть за порядком в обласному центрі. Комунальне шляхове експлуатаційне підприємство наше, воно залишається, але воно переформатовується в частині підприємства, яке буде утримувати шляхи в місті Ужгород, тобто дороги, яке буде прибирати ці міські шляхи, яке буде обслуговувати інфраструктуру міста. Щодо збору та вивезення твердих побутових відходів, воно не буде надавати ніякі послуги, тому що цією справою буде займатися тільки підприємство АВЕ. Представники міської влади закликають ужгородців оформити нові договори на вивезення сміття. Для цього можна прийти до ЖРЕРів, приміщення міськвиконкому чи офісу фірми на вулиці Івана Франка. Тарифи ж залишаться такими, як були за часів роботи КШЕПу. Щодо тарифної політики, вона, в принципі, незмінна в плані того, це як умови тендеру. Це 7 гривень 21 копійка для населення комунальних, так скажімо, квартир, і 7,54 для приватного сектору. Представники фірми з прибирання сміття переконують, що за сприятливих умов уже за 2 роки Ужгород може перетворитися на чисте європейське місто. Від 1 січня в Україні набув чинності закон про зайнятість населення. Передусім він стосується соціально вразливих категорій – молоді, людей з особливими потребами та громадян старшого віку. Зокрема, новим законом передбачені гарантії захисту громадян від дискримінаційних проявів на ринку праці. Відтепер роботодавцям заборонено розміщувати в оголошеннях про вакансії вимоги щодо віку, статі чи сімейного стану. Водночас при прийомі на роботу деяких категорій громадян працедавці отримуватимуть пільги та компенсації від держави, а за порушення встановлених законодавством положень вони нестимуть матеріальну відповідальність у вигляді штрафів.
третьому кварталі 2012 року заробітчани переслали в Україну 940 мільйонів доларів. За даними Національного банку України, це на 9% більше, ніж за аналогічний період 2011 року. Проте значно менше, ніж за другий квартал 2012 року, коли в Україну перевели майже 1,5 мільярда доларів. За даними Національного банку України, обсяг грошових переказів з-за кордону у 2011 році становив понад 7 мільярдів доларів, що становило більше 4% ВВП за вказаний період. Днями Мукачево подало потужну заявку на звання «Солодкої столиці Закарпаття». В місті відкрили шоколадний бутік, в якому представлено широкий асортимент солодощів, виконаних за авторською рецептурою відомого київського шоколад'є Ігоря Зарицького. Ласощі виконані з бельгійського та французького шоколаду, порадують доступною ціною. Що й казати про смак? Перше визнання оригінальні солодощі здобули від міського голови Мукачева. Подробиці в сюжеті. Вже в 13 років Ігор Бондаренко не лише полюбляв солодощі, а й знайомився із секретами їх приготування, підробляючи учнем кондитера. З солодкою справою не розлучився й досі. Нова сторінка цієї історії – виготовлення вишуканих цукерок на основі бельгійського та французького шоколаду. Я думаю, що люди по достоинству оцінять от ті наші возможности, способности, которые наши люди получили, совместно работая с прекрасным человеком, с Игорем, бронзовым призером чемпионата мира по кондитерскому искусству, который обучает сейчас наших людей и вместе с нами работает. Помітно долучився до заснування майстерні знаний столичний шоколад'є Ігор Зарицький. Із презентованого розмаїття ласощів 80% виготовлено за власною рецептурою майстра. Одну цукерку Ігор навіть назвав із прив'язкою до місцевості – Мукачево в Сутінках. Мені зателефонував наш спільний друг і сказав, що є одна така пропозиція працювати в Мукачево. На той час у мене було дуже багато пропозицій, але от саме слово, саме місто Мукачево мене трохи зацікавило було, тому що я ще ніколи не був на Закарпаттю, і мені було насправді дуже цікаво відчути цю насправді унікальну культуру, тому що Закарпаття дуже відрізняється від решти всієї України. Ніжний молочний шоколад, ароматна начинка та цільний лісовий горіх. Скуштувати Мукачево у Сутінках завітав і міський голова. Золтан Ленділ чував, що Ужгород славиться шоколадними майстернями. Відтепер, каже, так буде і в Мукачеві. Про себе ж мер зізнається, що є тим іще ласунчиком. Чомусь прийнято, що тільки жіноча половина, жіноча стать, вона має потяг до солодощів, але я підтверджую, що я люблю солодощі дуже добре, відношуся до тих людей, які це вміють гарно робити, і завжди наголошував, що шлях до серця багатьох чоловіків якраз відбувся через шлунок, так кажуть, так? А найбільше чоловіки люблять солодощі. Наразі в бутику представлено 24 найменування солодощів. І це не лише шоколад. Натуральний мармелад виготовлений з натуральних соків та фрешів, виготовлений на натуральних основі без ніяких загущувачів. У нас є дуже смачні макарони, виготовлені з французької муки та шоколадного крему всередині. Є апельсинові, малинні, клубнічні, фісташкові, лімонні, шоколадні і кокосові. В найближчому майбутньому шоколад'є розширить асортимент солодощів, аби дещо більше наблизити його до закарпатської кулінарної традиції. Крім того, подібні бутики команда кондитерів планує відкрити й інде на Закарпатті, а згодом і за межами краю. Наразі це вся інформація. Дякую за увагу. Приємного дня. Хай щастить!